Привет. Збираю пеньки от в такому місці. Кабани тут зріли, сліди як корови, такі здорові. Треба вважати, а то пенюшки ростуть. По пеньках нема, тільки по землі. Тут кабани ходили. Десь зранку. Добре, що ми не здибали з ними. Вже набрав трохи. Одну сумку, там ту друга. Опеньки вже виросли. Трохи вже великі такі. Легко збирати. Вот он. Опенечки. Пеньків багато, тільки нема на пеньках. Я думаю, ще будуть, може. Такі ще дрібні влізуть. Тепло поки що. Всім дякую. Буде більше.